Ідемо на Кострич, на хребет Костричу. День перший нашого походу. Я, як завжди, йду от остатна. Такі тут переходи. Так. Ага. Все гуд. Аліс нормаліс. Як кажуть німці. Як кажуть німаки, аліс нормаліс. У мене тера інкогніта сієста 200. Від нуля до 21 градуса, здається, тепла. Комфорт 0. Комфорт 0. Комфорт 0, так? Так. Спати було добре. Ну, я так його на літні походи. Він на 3 сезони, крім зими. Та і зимою можна, але то треба якийсь утеплюючий матеріал, хіба щоб під нього брати. Або дуже багато треба в себе утеплювати. Так, або дуже багато вдягатися, або... Або краще зимовий спальник купити. Заземлення. Мені треба ногу. Мені треба ногу висовувати. Давай, Червоний маршрут. Червоний маршрут. Та вон на дереві. У вас окуляри впали. Окуляри впали, жіночка. А вовпа в дівчини. А ви з східної частини України, так? Ну, східна Україна так не скажеш, бо нема східної, західної. Україна одна, а східна частина або схід України, правильніше казати.
напевно, сюди піду по болоту, але зато о! Певно, Тернопіль ще ніколи в таких походах не був. Тернополяни рідко коли такі активні походи ходять. Ну, а якщо і були, то дуже рідко. Або якісь свої групи між собою збираються люди просто. Ходять походи. У нас ще немає ще походу. Кипяток, якщо кипяток налити. Дно. Так, то першу. Я знаю, як це брала. Я була в шоколі. І що вона робить? Типу, вона на її кипяток налити, дно тримає. Все одно холодне, типу, воно не гаряче дно. Так. І що кипяток не це така двослойна просто, як це не стане. Так. А якщо теплу горілку налити, то буде холодна знизу. Ну, отже, джерельце, але у мене немає потреби набирати воду, тому що в мене є свої півлітрові бутилки, пляшки з водою. Так що пийте, скільки хочете, вона оплачена. Пийте, поки є, поки природа дає чисту воду. Бо скоро її не буде. Достаньте мені там пляшечку води з бокової кишені. А, внизу, ой. Внизу. Інна, а з пів пляшки води. Так, передавайте далі. Пів пляшки, так. Давайте. Якщо можете. Що доберу, там порядок вода вже. Я з цієї... Ой, давайте. Це магазини. А тут трошки. Головне, повір в себе, бо я... Тут трошки, живі. Ну так от відпити, доставати? Ну так. Що там, я вже ще є вода. То нема потреби з джерела набирати. Так, сюди так розкручу. А? О. Мені, мабуть, треба ще добрати води. Я вам скажу так, ця система добра, коли ти здебільшого ходиш сам. Система передайте так, там. Коли так, де один в одного можна бутилочку з боку. Що ти добрати води? Та вода вже нагрілася на сонці. Трохи тепленька. Хочеш пити мені? Половинки, я знаю, як там сьогодні. І ще добрати воду. Бутилку. Там сили, кажуть. Я Лесю, не Олесю. Ага, дякую. Це я. Ну, це я. Це я. Ну от, поповнили запаси води.
Хто може, будь ласка, покладіть мені в кишеню, бо в мене руки не з того боку. Яку неба? Ага. А, ото, з боку. Туди-туди запхни в кишеню. Да як це? Тут за дурно ніс не буває в тому світі. О! Нічого, нічого. Я не спішу. Не залазить. А ви трошки послабте. І тоді затягніть знов. О, все. Люкс. Щоб не вилетіло. О. Все. Купа повалених дерев, повалених колос. Ну, але через ліс легше йдеться, ніж. Пожарі на спеці під розжареним сонцем. Дуже і дуже добре, краще, ніж на спеці там внизу. Під лісом не кажу. Просто помаленьку, ви собі тримайте свій темп, ми будемо чекати і помаленьку будемо рухатися. Набагато краще, ніж ну, в лісі прямо повітря таке чисте. І легше йдеться. Хоча я так йду своїм темпом завжди, але треба своїм темпом. Але легше йдеться, ніж на спеці, набагато. Нас знімає скрита камера. Та ні, я то, що не потрібно, то я вирізую завжди, я ж монтую відео. Так що ви не переживайте. Ми люди публічні, нас не познаємо. Ми навпаки, потім будемо вдячні. Дозволяєте? Я навіть вмирати на фотографії буду, якщо ну так. Знаєте, я коли я йшла на Несамовите? 26 травня. Ти дощ бувачить, а треба вийти на Несамовите, бо по наступний тур в нас теж треба було продати. Матка Боска, Єзус Марі. Щоб ви розуміли, я вдома, на Несамовите, я несла з собою соломений капелюшок і платтячко. І я на Несамовитому, в соломій руці,
зробила в тому платі, в тому капелюшку фото. А чуваки, які стояли в Франківську, ми хочемо побачити, як ви зараз це все знімете, і тепер знімете то плат. Нічого, тур не продали потім. Ясно. Іван був один з перших. Здалеку, здається, ліс, високо, гори, все, щось страшне. А вже коли стаєш на стежку, йдеш вверх, собі розумієш, що назад дороги немає. Верніше вона є, але в тому сенсі, що треба йти вперед, вперед і вперед. Не відступати перед крутизною схилів. Ну і так. І вже прохолодніше, ніж під сонцем. І набагато легше йдеться. Ніби коротший шлях з Лозещини на Петрош, ніж сюди, на Костричу, з Кривопілля. Чи мені просто так здається? Здається, ніби там коротший шлях. Так теж багато підйомів, але шлях ніби коротший, чи просто мені так здається. Говерла. Здається, вона так. Говерла. Ну, а маркер показує, що треба йти вліво. Вон туди. Так, вказівник хоча вказує. Через ліс йти якось так, чи може в обхід, може я просто не зрозуміла тої мітки. Але от Чорногірський хребет весь як на долоні. Дуже красиво. Взимку ще красивіше, а вон і наша група. Привал невеличкий. Ще сніжники видніються де-не-де на горах. Сніг лежить нерозтоплений. Незважаючи на спеку, незважаючи на те, що вже липень місяць закінчується. Лежать сніжники. Піп Іван Чорногірський. Ось там видно обсерваторія. Ну,
Ну реально, таку красу неможливо не зазняти. На відео, на фото. Піп Іван Чорногірський вже в дуже збільшеному вигляді. Збільшувати вже нема куди. То ви кажете, вам сподобався похід? Так. Добре. Погода хороша. Господь Бог дав нам хорошу погоду сьогодні. О, добрий день, які україночки гарні. Так, хвилин. То що, будемо спускатися іншим трошки? А я не знаю. Україночки і українці. Так, так. Круто. Він потім уже при нахилі він міняється. А ми через веснарку думаємо, може, підемо, якщо люди схочуть. Кострича, 1586. Метрів над рівнем моря. Кострича вища за гору Ягідна, правда? Так. Іване, а що там от по лівій стороні? Яку частину гір видно? Що це за хребет? Це не Покутсько-Буковинські Карпати? А туди, якщо це видно, зараз не видно Чевчинські гори. Чевчини. Чевчин. Є ще, там ще буде хребет Кринта з горою Скупова. А-а-а. Ну це цікаво. Це горгани? Так, це горгани. Це перший Хом'як, Синяк, Малий Горган і тоді Високі Горгани далі йшли. А що ще? Гора Хом'як, Синяк. Грагобрат, оце йде. Синячка, десь там є Синячка. Це починається дві самих цих. Це Мала Близниця і Близниця, потім Жандарми і такі. Ну, Жандарми, Близниця, це вже Свидовець. Так, оце Свидовець. Це навпроти колонини дві, це кукол. Паралельні, так само деякі кукол. Так, кукол так само вважається живописний, але дуже. Кострича живописніший, бо... Туди ще ходити, наприклад, на зимовий похід, бо там купа кукол. Угу. А на шпиці теж нормальний маршрут. Ну, звідси бачу. Піп Іван Чорногірський. Ну, сила, вообще. Обсерваторія «Білий слон», яку, на яку я в грудні місяці не попала на ту гору. Попіван, старовинна назва. Кажуть, сама найправильніша назва – це Попіван. Бо вітер попіває, ну, співає, тобто. Так, внизу я думала, що це білі видніються намети, а це отара овець. Зараз будемо проходити повз ті вівці. Ось. Дзвіночки аж сюди чути, на горбочок. Мелодія Карпат. Thank you.
Полонинко зелененька, вже би в тобі бути, вже сібучок розвиває, та й зазульки чути. Яка ж то та полонинка навесні весела, як всі сходні овечета із кожного села. Ой, чого ти, полонинко, той так погорділа, коровками, овечками, шом багато вздріла. Пішли вівці в полонинку, блеючи-блеючи, а за ними вівчарики, граючи-граючи. Пішли вівці в полонинку, наперед біленькі, а за ними вівчарики самі молоденькі. Один вівчір пасе вівці, другий ватагує, третій робить колачики, дівчатам дарує. Ідуть люди в полонинку, та я йду, або я гід назбираю, або гриба найду. Пішли вівці в полонинку, лиш ягнятка бліють, бо що наші вівчарики в полонинці діють. Ой, я знаю, моя мамко, та й що у недію, сиді собі приватирці, білі ніжки гріють. Ой, я знаю, моя мамко, що рано устають, та білими полічками ніжки обвивають. Ой, я знаю, моя мамко, коли в не лігають, та як озму трембіточки, та й затрембітають. Ой, піду я в полонинку коровки доїти, молочину попивати, в личко рум'яніти. Ой, коровко, дай молока, сметани та й масла, ой, зачекай, скотарочку, шемці не напасла. Ой, зачіла й полонинка від Петра смутити, позачіли домарики з дому виходити. Один їде по корови, а другий по воли, зачіла сі полонинка смутити по воли. А вже ватак не ватажить, коровки не речуть, а вже вівчар овечета з провала не кличе. Не кличе вівчар вівці, ані козар кози, чого тебе, полонинко, убілєли сльози. Запирає ватак стаю, а вівчерко щиру, нещиючи й полонинко на ту салу зиму. Ідуть вівці з полонинки, ягнєтка за ними, а козєтка у три ріди вівчер межи ними. На високій полонинці ягоди дрібненькі, коби прийшли, позбирали дівки молоденькі. Thank you.
іду на шпиці. Підйом на шпиці по зеленому маршруту. Кругом альпійські сосни. Вище. Необ'ятні Карпати. Тяну до Дону. Я жартую, але необ'ятні. На шпицях. Вон наша група видніється. Ще де-не-де лежить сніг. Зараз будемо помаленьку з групою зніматися з привалу і рушати на ребра. На озеро Бребенескул. Там. Траверсом на шину. Піп Іван Чорногірський. Або старовинна оригінальна назва Попіван. Від слова попівати, вітер співає. Тут добре видно лінію горизонту. Знаходжуся на горі під ребрами. Звідси видно Мармароси, румунські гори. Вершина під ребрами – це Чорногірський хребет, для тих інформую, хто не знає. Я просто в шоці, чому румени вже давно не розуміють, чому не можуть тепер подукравши в Європі, де румени? Старий польсько-чехословацький кордон, маркер, стовбик, озеро Бребенескул, купа туристів і всі вони купаються в озері. В озері, ну, взагалі-то заборонено купатися, тому що озеро може заростати, порушується мікрофлора, фауна озера і так далі. Але, незважаючи на це, люди купаються. Озеро Бребенескул льодовикового походження. Саня, забери свою вітровку. А можна вийти? Вітровки? Я думаю,
невідоме озеро. Ми йдемо траверсом на Піпиван Чорногірський. Обсерваторія Білий Слон. Йду траверсною стежкою. Пам'ятник туристам, які загинули на присходженні на Піп-Іван Чорногірський. Здається, не дійшли, бо чи замерзли, чи щось таке мені розказували про них, про цих хлопців. Це було зимою, здається, зимовий похід. Це був літній похід, бо написано літня дата. Ось. Літо, липень. Група йде далеко попереду. Вже зайшли, розклали намети, певно, там на вершині. Останні кілька метрів. Болює.
під коліном, під колінним суглобом камбуловий чи камбуровий. М'яз, не знаю, як точно сказати, камбуловий м'яз. Така тупа біль в правому коліні, правій нозі. Під коліном, біля коліни, колінної чашечки недалеко, так біля справа її сторони. Особливо на спусках. Напевно, що пов'язано з навантаженням. Може, просто так нового поставила, не знаю. Група не зреагувала, але пішли далеко попереду. Ну, то нічого страшного, я ще йти можу, але безпека групи має бути завжди в пріоритеті. А не спішити побачити захід сонця. Я вважаю так. Ну і слабшого, не то, що слабшого, я не вважаю себе слабшою, звичайно, але тих людей, які ходять повільно по ходах, своїм темпом треба ставити на початку групи. Це говорять рятувальники і волонтери. Але цього ніхто, на жаль, не дотримується правила. Людину з слабшою фізичною підготовкою або яка йде повільно за інших, треба ставити на початку групи. Не видумувати. Це правила безпеки. Ну і яким недоліком походу ще цього є, це то, що не було замикаючого групи. Замикаючої людини в хвості. Всі, це комерційний похід. Всі знову ж таки спішають на трансфер. Я, як людина, яка йде своїм темпом, ніхто мене не чекає ніколи. Це рідко були походи. Ну, чекали 2 дні вчора, позавчора і вчора. А з сьогоднішнього дня та їх з цепу зірвалися і погнали. О. Але, тим не менш, я в загальному сама собою я задоволена. Я ніколи не була, ще раз кажу, на попівані Чорногірському. Перший раз, це моя мрія. Сюди не вдалося мені зимою, взимку, під час зимового погоду потрапити із-за погоди. Страшний проливний дощ ляв в грудні місяці. Хто в таку погоду взагалі ходить, не знаю, в погоди. Це, напевно, що. Щось, якась фантастика. Це траверсна стежка, я йду по траверсній стежці. Ви бачили, що потрібно дуже обережно йти, особливо на спусках. От такі каменюки. От такі каменюки тут. Я вже показувала, які. Якщо немає трекінгових чобіт, тут робити нема що. Ну і звісно ж, цей похід не для дитини, бо тому що 55 кілометрів, а нам постійно провідниця нагадує і
менеджер туристичної компанії, що ніхто не казав, що буде легко, буде складно. Ну і це не для дітей. Дітям тут не місце. Це треба засвоїти. У нас була дитина, вона хлопчик, він з батьком зійшов з маршруту, тому що перший день. Але вони собі кажуть, вони собі раду дадуть. Група дала попередження, він каже, зміг його, не знаю, що там далі було, чи той батько. Сподіваюсь, він успішно звів ту дитину вниз, в Бистрець, чи куди там він мав поставити. Попіклувався, бо це батько все ж таки. Але кажу, що перший день дитина йшла через Костричу хребет. І так сталося, що ми йшли всі групою і через дві Маришевських траверсом. Ова. Тупий біль в правому підколіннику. Так сталося, що дитина просто не витримала такого навантаження, хоча цей хлопчик біг попереду нас, дуже хотів на шпиці, ребра все побачити. То дитина з азартом. Я їм казала, що, кажу, в мене в правому коліні біль. Вони кажуть, то камбуловий м'яз, їд, каже. І пішли далі своєю стежкою. Все. Це мінуси походу. Плюси, я кажу, я з собою задоволена. Я вже майже дійшла і на вершині. Карпатські шерпи йдуть. Коротше, недоліки є в цьому комерційному похідному турі. І я не буду з етичних міркувань називати фірму. Тернопільську фірму, яка влаштувала цей тур. Ну, гід, то, що гід не орієнтувався, забував маршрути. Останні сантиметри безкінечного траверсу. Ніхто мені не поможе. Ні гіди, ні гдеси. Йду сама. Відчуваю себе як в'ючне тварина, на яку нав'ючили, але який подобається, бо то ж мрія. Маю вилізти на Піп Іван Чорновірськ. Ще трошечки. А в реальності ще подобається мені таке нав'юченість? Чесно кажучи, ні. Бо я вважаю, що
давно і в Західній Європі прийнято ночувати в притулках, в готелях з комфортом і виходити собі з палицями в радіалку з легким рюкзаком. А не так, як в нас. Класичні походи вже відживають своє. Старіла річ. Але все рівно в нас ще ходять і ходять багато людей. Ще більше ваші рюкзаки несуть, ніж я. Нормальна група орієнтується на людину, яка йде повільно або слабшої фізичної підготовки. Це норма. Але ніхто їх, ще раз кажу, не дотримується. Добрий день. Ще раз. Захід сонця. Не досить добрий. Наш гід орієнтується в маршрутах карпатських. Не досить добре. Мене це трошки спантеличує, насторожує. Я вважаю, це мінус. Люди додають воду на маршруті безкоштовно, наливають бутилки, поповнюють мій водний запас, і це плюс. За це їм дякую. Останні сантиметри мого безкисневого сходження. Я вже на Попівані, Чорногирському. І спортсмен біжить. Добрий вечір. Добрий вечір. О, добрий вечір, вас не впізнала зразу, а ви, напевно, що рятівник? Так. Ага, відомий. Хай Бог помагає. Останні міліметри безкінечного траверсу на Попіван. І я на вершині, це безкисневе сходження. Йова! Який захід сонця, прекрасний, чудовий.
прекрасний, чудовий захід сонця, та про безпеку ніхто не дбає. От такої. Іди сама. І байдуже, щоб під правим коліном болить. Байдуже. От такої. Так, моя мета цього походу була довести собі самі, що я зможу пройти. Я змогла, так, я змогла зійти, іменно зійти, а не покорити. Як багато покорителів кажуть, фальшивих покорителів і пророків. Так, а оці тупі зеркала я б прибрала. Вони не дають абсолютно ніякого результату, ніякого. Подивитися на себе і вникнути в суть, хто ти є насправді, людина. От такої. Така місія тих дзеркал, але на них ніхто не звертає уваги, всі роблять селфі. Так задоволена сама собою. Табір. Розкладу намет. Вітаємо. Вітаємо на вершині. Я вас вітаю. Це... We have done this. Отут і розкладемося. Більш-менш рівне місце.
Награвання на скрипці на дуді. Гуцульські мелодії такі, весільні. Люди, хто хоче світанок, добрий ранок. Добрий ранок. Дивіться на цю красу. Так, він вже є. Це оранжеве небо. Дякую тобі, Боже, що допоміг нам побачити це сонце. Дякую тобі за новий день.
зараз в молочній хаті купляю бринзу і буц кілограму. Не дуже то й дорого, заходьте, шановні туристи, дуже смачний сир, все дуже смачне тут. Молоко, сметану можна купити, вурду сир, молочна хата на полонині Смотрич, де Параджанов знімав знаменитий фільм «Тіні забутих предків». Гарно. Так. Заплачу вам. У мене 500 гривень є. Ну, то так і... Так і буде. Так і буде. Беріть. Дякую. А самі звідки? Я з Тернополя, ви? Ми з Косівського району. Місцеві. Ну, так, чуть нижче, 60 кілометрів. Нижче від Зумброні. Так. Село Бабин, Соколівка, Косівка. Працюєте весь день тут, сироварня ваша? Постоянно. Челеніто. 4 місяці. Ну, молодці. Все, дякую вам за сир смачний. Будьте дякую здорові, вам. Хай Бог благословить. Дякую вам, щасливо твоє. Щасливо. Підсумки нашого триденного походу від 15 до 17 липня 2023 року. Ну, які плюси цього походу? Плюси цього походу в тому, що хороше тренування та тонізація м'язів відбулося в час цього походу. Зокрема, це дуже добре для мого здоров'я, для мого організму. І, напевно, що для молодих людей, для молоді, які були в нашій групі, це теж мало дуже і дуже позитивний результат. Прогулялися, можна сказати, з вітерцем від Кривопілля, через хребет Кострищеву, через Чорногірський хребет. Погода була
як видно на відео, спекотна. Але вітерець на Чорногірському хребті, який був практично весь день, це згладжував, компенсував усі такі недоліки, нюанси. Стежка, стежки дуже, ну, не скажемо так, що такі дуже кам'янисті, як на хребті Горган, але теж не завжди стежки були ґрунтові, і не завжди йдеш по ґрунтовій стежці. Це гори, і там теж є каміння, сипуха, як ще називають, кам'яні розсипи, є валуни великі, булижники. Це гори, тобто все, що є в горах, потрібно проховувати. Тож підбирайте правильно взуття. І це теж було плюсом, тому що це додаткове навантаження на ніг, це додаткове тренування ніг. Також плюсом було те, що я спробувала свої власні сили. І я в такому віці, як зараз, змогла пройти дистанцію в приблизно 50 кілометрів за 3 дні. Тобто йшла я своїм темпом. Якщо ви йдете своїм темпом і звикли милуйтеся природою, нікуди не спішите, ви знаєте, що є час, не спішите на транспорт. Це добре, це дуже добре. І дуже добре таке підходить для соло-походів. Пробуйте себе у соло-походах. Я, напевно, що колись себе спробую у соло-походів, тому що мені дуже подобається таке. От, коли мене ніхто не підганяє ні на які трансфери, нічого такого. Те, що група, наша туристична група у цьому комерційному поході ділилися дівчата, хлопці харчами, ділилися чаєм, ділилися водою. Це дуже і дуже добре, це плюс. То був перший похід цієї туристичної фірми. Я, як я вже сказала, з етичних міркувань не буду називати назву їхню. Це тернопільська туристична фірма. Тернополяни рідко, коли їздять так, щоб організовані такі були поїздки, піші походи по горам, іменно в гірські піші походи. Це, як я вже сказала, я живу в Тернополі, я знаю ситуацію трошки. От, то так можна сказати, що переважно люди їздять з комфортом, з проживанням в готелях, харчуванням і т.д. і т.п. І з легкими вилазками. Якщо це гори, то дуже легкі там трекінгові палиці, кий-розв'язок і так далі. Переважно всі звикли з комфортом. І з екскурсіями дуже багато туристичних фірм. На Тернополі пропонують поїздки з екскурсіями, на сплави, печери і туди такого роду відпочинок у нас більш популярний серед Тернополя. Краєзнавчі мандрівки, ну і так далі. Це був перший такий, можна сказати, похід, оскільки я трошки моніторю оголошення цієї туристичної компанії в Фейсбуці. Я так бачу, що це перший похід, дівчата готувалися. Мінусом в організації прорахунком, я вважаю, було те, що люди, знову ж таки, спочатку
походу не підганяли і якби чекали один на одного, потім вже нам ніхто нікого не чекав. Уже всім треба було піднятися на вершину Опівана, і всім треба було срочно подивитися на захід сонця. От. І чомусь про безпеку в такі моменти забули. Звісно, що безпека, перш за все, на мою думку, повинна бути найголовнішим пріоритетом походу. Безпека групи. Хоча це є, я розумію, що це комерційний похід. Другий нюанс. Повинна бути загальна аптечка на групу, яка входить в вартість всього туру. Так роблять більшість компаній туристичних, які поважають себе і своїх клієнтів. В загальній аптечці повинно бути все на випадок, якщо в індивідуальній аптечці туриста, наприклад, немає еластичного бинта. Він може не в усіх бути. Можливо, хтось десь забув такий предмет, можливо, хтось не купив і так далі. Але загальна аптечка на групу повинна існувати, вона повинна входити в вартість туру. Якщо ви вже кажете, що ви надаєте першу домедичну допомогу, ви навчалися на курсах, ви пройшли ці курси, то, будь ласка, так і робіть. І я, наприклад, сказала ситуацію, і всі, значить, гіди в тому числі, а це вас болить такий і такий м'яз, камбуловидний чи там ще якийсь, як він там називався. От, і пішли далі. Всі рушили далі і все. І нікому нема діла, що у людини два дня це було. Я, якби можна сказати, нарочно не пила ні бойлера, ні таблетки обезболюючої, які були в моїй аптечці. Тому що я хотіла контролювати свій організм. Тобто, якщо біль є, я контролюю, я знаю, як правильно поставити ногу і де, щоб не було якби на стежці, коли йдеш по стежці, краще мені було, я так подумала собі, краще контролювати свої кроки і щоб знати, де болить. Якщо більше опиратися на палиці. І для тих людей, які ходять з рюкзаками, я скажу, що м'язи можуть боліти біля коліна, м'язи під коліном, м'язи, які йдуть від гнілки до коліна, можуть боліти із-за того, що йде нагрузка на ноги. Але, звичайно, будьте обережні, щоб це не переросло у біль у колінній чашці, в колінному суглобі, тому що якщо це переростає, в моєму випадку це був тупий біль, але він на деяких ділянках переростав у гострий біль. Тому що, щоб цього не було, краще наложити еластичний бинт. Але, звичайно, будьте обережні, щоб це не переросло у біль у колінній чашці, в колінному суглобі, тому що якщо це переростає, в моєму випадку це був тупий біль, але він на деяких ділянках переростав у гострий біль. Так що, щоб цього не було, краще наложити еластичний бинт. То перша домедична допомога мені в даному випадку не була надана. Ще такий нюанс. Не беріть на такі складні маршрути дітей. Тому що в перший день ви взяли гроші, людина заплатила за тур, заплатила за дитину за участь,
і за себе. Людина платить гроші за комфортний похід, ну, тобто за похід, де вона може насолодитися природою, де може отримати максимум задоволення від свого спілкування з природою, від цього походу, а не за перевтому, не за проблеми зі здоров'ям і так далі. Це ні в якому разі не потрібно допускати. Потрібно було розрахувати ці свої можливості, сили. І це, звичайно, перш за все, індивідуально відноситься до туристів. Розраховуйте сили і свої можливості фізичні. Не беріть малих дітей в походи. Так, навіть від хребта Кострич до через такі складні траверси, як дві гори Марешевські і так далі. Це дуже складно. Дитина в нашому поході була дитина, мала, малий хлопчик, якому стало погано, як я вже сказала на відео. І просто це наслідок перевтоми, виснаження організму молодого, тому що така ходьба, вона є дуже швидка, особливо для дитини, яка хоче з дитячим азартом подивитися на всі вершини, на шпиці, на ребра, на піп Іван Чорногірський, кого вона ніколи не бачила. І дитинка собі пішла дуже швидко, переганяючи всі в групі. Якби це дуже і дуже повпливало, потім вилилося в такий результат виснаження дитячого організму. Якщо ви кажете, що стежка 55 кілометрів, будь ласка, попереджайте туристів, що ви не брали на такі, бо тому що траверси вони займають багато часу, хоча переважно всі траверси вони більш пологі, вони там менше підйому висоти, але з рюкзаками і так далі. Зважайте на це, будь ласка. Це ви робите комерційні походи і повинні, якщо вже надаєте страхування, відповідайте, бо ви додаєте роботи рятувальникам. Навіть в спекотних умовах зимою це зима, можуть бути складні умови ускладнювати, а влітку це дуже надмірна спека. І рятувальники теж люди, їм це теж їхня робота, але ви додаєте своїх проблем на чужу голову. Ще один такий нюанс. Не було замикаючого в колонії, у вервиці туристів. Були люди, які йшли попереду, ті, хто йшов позаду, як в моєму випадку. Замикаючою була я, одна єдина. Все. Але я не провідник в горах. Повинен бути провідник в горах або відповідальний за безпеку тої самої процесі. Ви хочете нормальний сервіс, давайте нормальний сервіс в такому плані. Тобто замикаючий в групі, в колоні туристів повинен бути. Якщо хтось з туристів вас критикує, будь ласка, сприймайте цю критику адекватно і не робіть з цього проблеми великим на рівному місці. Думка кожного туриста в групі важлива. Так що це теж ви повинні зрозуміти. Сприймайте критику, здорову критику, сприймайте адекватно і спокійно. Враховуйте і змінюйтесь в кращу сторону. Те, що позитивним в цьому поході, що кожен може перевірити свої власні сили. Цей похід, він однозначно позитивно
спілкування з природою, людини з природою позитивно впливає на кожного, це краще, ніж сидіти. Істерові є на дивані або сидіти на дивані гортати стрічку новин в Фейсбуці. Можна сказати, що за час цього походу я більше сконцентрувалася на самому поході, на самому переході, переходячи лабіринтами стежок і крізь жереб, і ходячи по лабіринтам стежок, можна забувати про все на світі, про інтернет, про відключаєте мозок від інтернету, і забувається Фейсбук і всякі такі штучки, дрючки. Якщо є зв'язок там, то звичайно можна там трошечки включити на деякий час, але повірте мені, цього вже не хочеться. І з екскурсіями дуже багато туристичних фірм на Тернополі пропонують поїздки з екскурсіями, на сплави, печери і т.д. і т.п. Такого роду відпочинок у нас більш популярний. Серед Тернополя краєзнавчі мандрівки, ну і так далі. Це був перший такий, можна сказати, похід, оскільки я трошки моніторю оголошення цієї туристичної компанії в Фейсбуці. Я так бачу, що це перший похід, дівчата готувалися. Ще один нюанс негативний, мінус в цьому поході, те, що, на жаль, молоді люди, вони спокушаються на алкоголь. І не потрібно брати алкоголь в гори, не треба цього робити. І особливо при дітях, якщо є діти в групі, такого не робіть більше. І дякую всім за компанію. До нового.